Друзі, всім привіт! З вами канал Мирослайф. Сьогодні знаходжуся в Пілзні. Поруч зі мною фінансовий спеціаліст Христина Тома, яка люб'язно погодилася мені відповісти на питання про іпотеку в Чехії. Христина, привіт! Привіт, привіт! Це відео вже повинно було з'явитися дуже давно, і багато людей, наших підписників, глядачів питали мене, коли вже вийде це відео. Ось настав цей час, і сьогодні нам Христина розповість, що таке іпотека в Чехії, для кого її дають чи не дають, хто може її оформити. Тож, спочатку, перед тим, як ми розпочнемо, пару слів Христини про себе, тобто знайомство з вами, хто ви, що ви надаєте, які послуги в Чехії і так далі. Всім привіт. Я думаю, ми можемо розпочати звертатися одне до одного на ти, нам так буде комфортніше. Так, звичайно. Так, мене звати Христина Тома, я вже знаходжуся в Чехії понад 6 років, три з яких я працюю в сфері фінансів. Свій шлях в сфері фінансів я розпочинала з банку, тому я маю порівняння як і банкір в цій сфері, так і фінансовий спеціаліст. Та сьогодні вам про то детальніше розкажу. За цих три роки моя кількість клієнтів налічує понад 500 клієнтів, яких я обробила. Тобто це не рахується ті клієнти, які прийшли в банку, щоб їм наставити інтернет-банкінг. Та, а це клієнти, з якими чехи кажуть, ми робили бізнес. Тобто кредити, іпотеки, страхування. Це так називається? Так. Робити бізнес. Я надіюся, що я сьогодні буду корисна, і ми зробимо бомбове відео. Ну, на це також сподіваюся. Я підготував питання. Звичайно, багато питань було від наших також глядачів. Тож, розпочнемо, мабуть, з самого першого. Хто може оформити іпотеку в Чехії? Тобто, що для цього потрібно? Які документи потрібно мати? Звичайно, ми в першу чергу говоримо зараз про іноземців, це українці, білоруси, казахи і так далі. Я так розумію, база різна. Тож, хто може оформити іпотеку в Чехії? Отже, іпотеку в Чехії може оформити будь-який іноземець, який має дозвіл на проживання тут. Тобто, довгострокова віза або тривалий побит. Але існують банки, які надають умову, аби побит тут був не менше 2 років. На це вони дивляться тоді тобто більше толерантно. Тобто робоча карта, замісненська карта так, також використовується. Так. Щодо візи толерантності, банки на то дивляться трохи прискіпливо. Дуже важко зробити іпотеку на візи толерантності. Я цим особисто не займаюся. Існують різні пости в Фейсбуці, які пропонують українцям, але на це треба дати позор, як кажуть чехи, та тому що іпотека оформляється на якусь кооперативну фірму. Ставка людині дається набагато вище, ніж отримує та фірма. І ця людина ніколи не буде власником, тому що воно робиться тип власності не до особового типу власності, а до власне кооперативного. Тобто ви ніколи не будете власником цієї квартири. І треба як мінімум 30% першого внеску. Це інформація, яку я взяла з Фейсбуку, від банку підтвердженої такої інформації я не маю. Тобто, друзі, всі, хто з візою захисту і хтось хоче, десь щось почув, що можливо взяти іпотеку, знайте, що це в принципі можливо, але на дуже-дуже поганих умовах. Тож не лишіться, будь ласка, своїх останніх коштів, давайте дійсно на це позор, тобто звертайте на це увагу. Добре, пакет документів, який потрібен, тому що багато людей, багато інформації, і з чого взагалі потрібно починати, щоб взяти цю бажану чи небажану іпотеку? Так, насправді пакет документів не є настільки великий, там буквально потрібно особисті дані, такі як телефон, імейл, паспорт, робочу карту або тривалий побит. Виписки з рахунку, та це все. Але з чого потрібно почати? То, напевно, перше питання, яке собі задають люди. Я рахую, що починати треба з підбору банку, з консультації в фінансового спеціаліста, який підбере правильний банк. Якщо вам приходить зарплата, скажімо, там в ЧСУБ, це не означає, що в ЧСУБ ви дістанете
кращі умови, ніж в іншому банку. Та, тобто це треба проаналізувати цілий ринок. І перш ніж ходити дивитися на квартири, так як я представляю компанію MM Фінанси, а ви всі знаєте MM Реаліти, дуже часто зустрічаюся з тим, що люди ходять на проглядки, але навіть в принципі в апріорі ще не оцінювали свої фінансові можливості, не були на консультації ні в банку, ні в фінансового спеціаліста. І вони не розуміють, яку суму їм дадуть, які квартири дивитись. Ми їх називаємо всередині фірми туристи, так? Тому що вони просто забирають, по-перше, час маклерів. Кожна проглядка – це є час. Коли ви до того не підготовлені, ви можете загорітися якоюсь квартирою, та побачити, надихнутися, прийти потім в результаті в банк, а вам скажуть, ну ви… Не можете отримати... Розкатали губу. Ну, не знаю, тому що там, наприклад, на мільйон менше ви можете дістати. Самі знаєте, які ціни тут на іпотеки і в загальному на нерухомість. Ну, стежимо, нерухомість тут не дешева. Та? Тому треба оцінювати свій рівень, на що реально вам треба. Хочете чогось більше? Окей, прийдіть на консультацію. Я вам скажу, що походіть рік на прищаси більше, та півроку, три місяці. В кожного різна ситуація. Та, підскладайте гроші, якщо ви хочете щось конкретне. І від того вже будемо відштовхуватись. Та? Але не підходить зробити собі калькуляцію в інтернеті, так як це можна зробити. Безкоштовні ці калькуляції також? Ну, мої консультації так само безкоштовні, так що я рахую краще це зробити спеціалістом, ніж самотнім. Таки не будь сам собі лікарем, не шукай собі проблеми і хвороби в інтернеті. От, і я рахую, що цієї консультації абсолютно достатньо, аби розуміти, який рівень і на що. А от калькуляції в інтернеті, та, це ви закинули, що у вас там 35 тисяч зарплати, вам автомат порахував, що ви там, наприклад, 15 тисяч іпотеки, сплатка в місяць вам дадуть, ну і ви йдете дивитися квартири. Ні, ніхто не перевірив ваші виписки з рахунку, ніхто не перевірив вашу кредитоспроможність, ніхто не перевірив ваші банківські реєстри, та, а може там був кредит, а може там колись була недоплатка. Навіть може бути така дурниця, що взяти книжку в бібліотеці, і не здати її. Навіть так? Такий може випадок? За такий випадок, за 300 корон цієї книжки вартості, на людину може впасти екзекуція, тобто записатися до боржників. Невчасна оплата штрафу, неоплачені комунальні послуги. Ви знаєте, що коли ви берете квартиру в оренду, часто багато власників хочуть, аби ви перевели світло-газ на себе. Так. Я, за неоплату світла-газу, також може прийти екзекуція, і це також буде впливати на кредитну історію і банківські реєстри. Та тому калькуляції в інтернету абсолютно недостатньо. Тобто, перше, я так розумію, що треба почати, це знайти пролюструвати свого себе. Та пролюструвати фінансового себе. Спеціаліста, я так розумію, краще з цього почати, якби 100% розуміти, на що ви спроможні. Так, ну, тобто, на що ви розраховуєте, на що, що дозволяє ваш фінансовий стан, та в кожного він різний. Хтось хоче гарзинку купити, хтось хоче будинок купити. Та в кожного різна фінансова ситуація, і від цього ми вже маємо відштовхуватись, аби розуміти, на які нерухомості нам дивитись, на які не дивитися. Добре, дякую. Це дуже важливо. Якщо чесно, цього взагалі не розумів, коли там також так задивлявся на якісь там іпотеки і не розумів, потягну я там, не потягну ту суму. Але зараз от трошки роз'яснили, і це дуже-дуже добре. Добре, переходимо до іншого питання. Раз ми вже заходимо на іпотеку, скільки потрібно мати коштів для першого внеску? Я розумію, питання таке розмите, тому що ми ж не знаємо, наскільки ми розраховуємо, наскільки ми хочемо взяти цю іпотеку і так далі. Ну, але якась є, можливо, базова якби ставка або старт мінімальний, який потрібен для того, щоб взяти іпотеку.
Насправді це найчастіше питання, яке задають мені клієнти. Від чого відштовхується перший внесок? Перед тим, як до мене люди приходять на консультацію, вони вже приблизно розуміють, що вони хочуть. Та, що вони там розглядають, вже дивилися в інтернеті, прогортали, просерфували цілий інтернет, та що їм, наприклад, подобається 2 плюс 1. Та, і вона її середня ціна, наприклад, 3 мільйони. Вони вже розуміють, що вони хочуть, я вже розумію, на що я мушу рахувати і на що ми мусимо дивитись. Відповідно, якщо їм до 36 років потрібно 300 тисяч першого внеску, якщо після 36 років 600 тисяч, тобто 10%, 20%. Ясно, само собою, чим більше, тим краще, але тут теж треба бути уважним. Відповідно, якщо у вас є 480 тисяч, не віддавати все одразу. Чому? Тому що ви живете в оренді, у вас менші витрати. Ви не знаєте, які у вас будуть витрати по іпотеці. Ви не знаєте, чи вам не прийдеться переробляти ванну, туалет, кухню. Йшло, поїхало, в залежності, що там може вилізти. Ніколи не треба віддавати всю свою фінансову подушку. Це в апріорі, я би сказала, заборонено. Та? Ви мусите себе чимось застрахувати. Не дай Бог, ви тільки взяли іпотеку і зразу щось сталося з роботою. Зараз ситуація в Чехії така, що візу не продовжують. Та? Роботи мало, людей просто звільняють, та шукайте собі іншу роботу і так далі, і так далі. І ви не можете бути впевненими в тому, в завтрашньому дню. Ми ніхто, напевно, не впевнений в завтрашньому дню. І цілу свою, всю свою фінансову подушку ні в якому разі не віддавати. Добре, дякую. Таке добре зауваження. Можна 10% першого внеску, давайте 10, не треба 12, 15. Так, Христина, ще одне питання стосовно першого внеску. Якщо немає першого внеску, можливо оформити іпотеку? Можливо, чи ні? Можливо, але це знову ж таки палка з двох кінців. Та? Ви не маєте першого внеску, але ви хочете жити власному. Класно, круто. Але чи готові ви віддавати всі свої гроші в місяць? Та? Людина мусить розуміти, що іпотека, сплатка в місяць 15 тисяч, але це ще не все. Існують наступні витрати, це комунальні послуги, це фондоправ. Фондоправ, до речі, не платиться, коли ви берете в оренду квартиру. Фондоправ – це кредит на будинок, аби будинок затеплити, поміняти вікна і так далі, так далі. Він по правилах би не мав розповсюджуватись на орендодатора. Так, я нічого не плачу. Ну, це додаткові витрати. Також страхування. Страхування нерухомості, страхування життя. Вже хто що собі вибере. Та не забувайте їсти, ще щось треба. Ну, це так, в першу чергу, мабуть. А якщо є діти? Якщо є діти, це школи, це подорожі, це, я не знаю, якісь там літні табори. Ви не мусите іпотекою обмежити свою сім'ю всьому. Та іпотека не має стати такою петлею на шиї. Це всього-навсього комфортний спосіб життя. І він так само має бути комфортним. Тобто, якщо я посижу, порахую, що у вас там 100 тисяч зарплата в місяць, так реально взяти перший внесок тоді в кредит. Ага, тобто можливо взяти... Тоді воно не буде настільки напряжно, але чим люди більше заробляють, тим більше витрачають. Та? То вже залежно це індивідуально від сім'ї. Але я рахую, що 10% реально підзбирати. Та? Не треба просити там, батьків, маму, тата, діда, свата, аби вони взяли перший внесок на себе. Якщо є батьки, які готові допомогти і готові замість вас той перший внесок сплачувати в кредит, це дуже круто. Це дуже круто, що є такі батьки, і є така підтримка і опора. Але якщо це береться на себе додаток до іпотеки, і коли місячна сплатка в загальному зі всіма комунальними послугами, вам буде виходити 30 тисяч, а зарплата 25, тобто що вона буде ще на наступну зарплату там, чоловіка чи дружини, партнера засягати, то мені здається, то і фінансово нераціональним. Так, дуже важко, я так розумію. Дуже важко, це дуже важко. Це люди собі не можуть нічого дозволити, нічого відкласти. А на що тобі жити? Заради квартири. Так, добре, дякую. Наступне питання, яке цікавить мене особисто.
Це питання, чи можливо сплачувати іпотеку двом особам, наприклад, чоловікові та дружині? Можливо, і навіть треба, та, тому що воно все одно виходить, ви можете вибрати кращу квартиру, та, так як йде сумарна кількість зарплати та, чоловіка і дружини, коли це сумується, ви можете розраховувати на абсолютно щось інше. Тобто банк, я так розумію, вже розглядає більш фінансово, якби. Звичайно, у вас просто кредитоспроможність виходить набагато кращою, набагато більшою. Більше того, навіть якщо це не офіційний чоловік і дружина, неофіційно одружені, також можна брати іпотеку разом. Якщо це дочка і з мамою, також можна брати. Тут знову ж таки різниця буде тільки в тому, який банк на то звертає увагу, який не звертає, який можна, якому не можна. Бувають умови, що мама з дочкою може бути, але хтось один принаймні мусить мати тривалий. Тобто тут вже індивідуальний підбір банку вийшов під конкретну ситуацію. Може бути, що брат з братом, наприклад, брат з сестрою, може бути, що вони не мають між собою родинних зв'язків, але тут теж треба звернути на це увагу. Коли немає родинних зв'язків, не забувайте, що кредит в реєстрах ділиться. І якщо хтось один не платить, того другого примусять заплатити. Та? Тобто, помогти комусь своєю зарплатою, аби він дістав кредит на іпотеку, не завжди правильне рішення стосовно вашої сім'ї. Та? То ви загрожуєте своїй сім'ї то, що хтось не буде платити. Ми не можемо бути впевнені в другу, та, наприклад, на 100%. Більше того, я деколи сама собі не довіряю. Та? Як я можу довіряти другу, якого я знаю, наприклад, 4-5 років, що він буде сплачувати іпотеку? Ну, це класно, якщо буде, ти але... Ти бачиш, що це береться на 30 років, не та? На один рік. Так що я би не ризикувала настільки. Добре, дякую. Так, Христина, наступне питання. Чи можливо закрити достроково іпотеку? Як взагалі це можливо зробити? Якісь, можливо, штрафні санкції є, чи їх немає, чи це вже я так написав, собі вигадав? Що взагалі, можливо це якось зробити чи ні? Також доволі розповсюджене питання, можливо зробити, звичайно. Ніхто не хоче платити іпотеку 30 років. Та? Ми, в нас такий менталітет, що ми привикли жити в своєму, не в кредит. Та? І платити максимально за максимум за комунальні послуги. Тому наші люди умудряються різними способами сплатити ту іпотеку швидше. Та, можете розуміти, це велика частина грошей. І 3 мільйони, так. Тобто це треба добре попрацювати, аби мати щось відложене і сплатити. Можна, банки і взагалі по закону дозволяється до 25% від тіла кредиту один раз в рік сплатити одноразовим платежем. Та до 25, то не означає, що мусить бути 25, може бути 10, 5, 3%, просто скільки назбирали. Це можна і більше того, це навіть треба. Та це правильно. Також є можливість, наприклад, зробити собі якийсь рахуночок купілки, не знаю, інвестиційний, де відкладаються гроші на довгодобий період. І коли вже буде назбирана, наприклад, за років 10, вся сума погасить. Як це буде? Та коли гаситься не 25%? Від тіла кредиту, банки максимально можуть попросити 1% від залишкової суми, максимум в розмірі 50 тисяч корон. Тобто, якщо там лишається 1,5 мільйона і 1% з того це 15 тисяч з 1,5 мільйона, тобто це вже не є настільки велика частина, але це великий камінь з душі. Так, якщо сплачувати сугубо до тих 25% раз в рік, штрафних санкцій немає. Воно, знову ж таки, коли ви хочете сплатити більше, це вже ми підходимо до наступної теми, яку ми розберемо детальніше далі відео. Я зрозумію, добре, дякую. А ну, в принципі ж можна, якщо людина не хоче, може платити просто. Звичайно, тіло. Воно не потрібно, воно не примусово. Це добровільно. Добровільно. Маєш і гроші, все в залежності від доходів. Так. Добре. І хто вміє збирати гроші. Ну, це також така
Стосовно, до речі, збирання грошей для першого внеску, ні в якому разі не збирати їх в готівці, в доларах, в євро і так далі. Банк на це також дивиться, деяким банкам це не подобається. Це мало би бути на рахунку. Хочете збирати в валюті, окей, нема проблем, але збирайте їх на валютному рахунку. Добре, якщо ми затронули цю тему з коштами, ну як не крути, наш менталітет. Це... зняти, поміняти долари, євро, ну то вже як там що це хоче. Це 90% мої клієнти мають. Якщо люди мають таку подушку, вони можуть потім взяти ці кошти, поміняти на ті ж крони і закинути на свій рахунок. Можуть, але тут треба добре проконсультуватись в залежності, який банк, в якому банку береться іпотека. Та може бути таке, я все ж таки теж маю український менталітет, і я своїм клієнтам деколи розказую вулички, як обійти банківську систему. Є таке, тому що в нас трошки логіка працює по-іншому. Та якщо ми не можемо внести, наприклад, беремо рахунок в чеській спожительні. Та в чеській спожительні беремо іпотеку. Чеська спожительна все бачить, та їй не сподобається, що ви одноразово вклали там, наприклад, 300 тисяч. Що ми робимо? Завжди є якийсь інший рахунок, завжди є рахунок дружини, рахунок можна просто в іншому банку відкрити, вкласти туди, наприклад, та і сказати: "А я собі збирав на іншому рахунку". Та, тобто обійти можна, робимо це, але просто той, хто планує тільки і збирає зараз в даний момент кошти, хай візьме собі на замітку просто збирати це на рахунку. Якщо є в готівці, нічого страшного, вирулити з того ми вирулимо, та ми або там напишемо якесь чесне проголошення, або ще щось. Головне, щоб не було факту, що там Петро перекинув Івану, та, бо це банк буде розглядати як кредит від третьої особи. Це також досить важлива інформація, тому що я на 100% впевнений, що ті люди, які приїхали сюди, наприклад, там ті 4-5 років назад і ще не брали іпотеки, кошти зберігаються в валюті, в готівці. Можливо, звичайно, в когось на рахунках, але, друзі, для тих людей, хто планує це робити, Христина радить, ну, вже і я, мабуть, раджу це робити на рахунках, тому що чув, що дійсно треба мати кошти на рахунках. Так що це дуже важливо. Добре. Йдемо до наступного питання, яке також цікавить не тільки мене, я думаю, чули таке слово рефінансування. Угу. Що це таке? Це, власне, то, до чого я хотіла дійти з теми першого внеску. Рефінансування. Завжди, коли ми беремо іпотеку, банк дає нам договір. В тому договорі пише, що частка в розмірі X, там, наприклад, 3 мільйонів, дається на 30 років з відсотковою ставкою, наприклад, 4%. І потім наступна колонка пише: фіксація 5 лет. Та? Тобто цих 4% дається на 5 років. Це період фіксації відсоткової ставки. От. Що стається, коли цей період фіксації завершується? Коли цей період фіксації завершується, банк надає актуальний відсоток на сьогоднішній день. Та? Ми прекрасно могли бачити ситуацію 2 роки назад, коли це було 1,64. Близько 2. Та. 1,86 воно було, в залежності зі страхуванням чи без. От. Всі кинулись брати іпотеки. Так, але ніхто не думав, на який період фіксації брати. І є дуже багато випадків, хто брав на 3 роки фіксацію. І, наприклад, вже зараз їх чекає рефінансування. Та, це неприємно буде. Та, з 1,80 на 6% це буде неприємно, але нічого страшного не діється. Для фінансового, для ринку фінансів це в апріорі нормальна поведінка. Та? Завжди є падіння, завжди є зріст відсоткової ставки. Абсолютно нічого дивного. Цей відсоток впаде рано чи пізно і зробимо
власне рефінансування. Так? Mm-hmm. Можна його зробити швидше, ніж на тих 5 років, на яку банк тобто зробив фіксацію. Звичайно. Так? Якщо у вас є паперова пропозиція там, чи електронна пропозиція від іншого банку, скажімо, знову ж таки, ми в банку там, чеське спожитання, вони наразі дають вищий відсоток, та, mm-hmm. ніж, наприклад, Райфайзенбанк. Ми приходимо з пропозицією Райфайзенбанку до чеської спожительні, що от вони нам запропонували нижче, ніж ви можете запропонувати, або запропонуйте нам такий самий, або ми пішли туди. Все. Тобто це нормально, це можливо робити? Це нормально, це можливо, не буде там банк казати, ай-яй-яй, що ти робиш? Це як мінімум треба вже сплачувати в даному банку іпотеку 2 роки. Якщо воно вже йде менше, ніж 2 роки, там банк може попросити аж до 5% штрафних санкцій. Ага. Тому на це також треба акуратно дивитися. Є. Була у мене ситуація, коли навпаки клієнтка брала іпотеку в новобудові, тобто через девелопера. Угу. Підписала вже всі документи про іпотеку, пройшов термін, коли вона могла без жодних штрафних санкцій відмовитись. Та там прийшло буквально, напевно, 3 місяці вже аж. Uh-huh. І вона пішла на ту вулицю, де буде стояти її майбутній будинок. Там вже якийсь каркас був вибудований. Подивилася, їй не подобається, як воно розташовано і що її вікно буде дивитись зразу сусіда. Вона відмовилась. Відписала всі відмовлення, а аж тоді вирішувала, що їй скаже банк. Uh-huh. Та? Тобто там було неправильно зроблено. І тоді вона знайшла мене, аби я їй помогла з тим. Що сказав банк? Заплатити 5% від тіла кредиту, а на даний момент то було 250 тисяч. Та там новобудова, тобто ціни зовсім інші. 250 тисяч штрафу, звичайно. Якщо правильно десь написати, правильно підійти до банку, попросити, банк не завжди той штраф дотягне до кінця. Та? Ага. Там була велика вигода в чому? В тому, що її іпотека була під 3,7%, а в даний момент той банк вже роздавав під 6%. Ага. Це було просто правильно написане звернення до них, що от ви ті самі гроші можете дати за зовсім інший відсоток, але давайте, ну, будемо людяні, і ви не будете просити від нас оцей ту штрафну санкцію. Та на що банк погодився. І я рахую, що це дуже класно, але це велика рідкість. Ну, я так розумію, тут важливу роль зіграла твоя робота як фінансового спеціаліста. Тому що піти розрулити самому з банком, я зіграла, так але це писала клієнтка зі свого імейлу. Uh-huh. Так як я їй ту іпотеку не робила, не надавала, uh-huh. я до того не лізла. Тому що її фінансовий спеціаліст, чех наш знайомий такий Плазинський, uh-huh. Не буду безіменний. Та, пан Ікс. Він забрав від того руки і сказав, що ну вирішуй собі сама. Mm-hmm. Так. Дівчинка в даний момент зараз моя близька подруга і більше того працює тепер в банку. Ну супер, добре, що це, так сказати, історія закінчилася хеппі-ендом. Хеппі-ендом, так сказати, да, з хорошим кінцем. Ну і переходимо зараз якраз до, в принципі, твоєї роботи. Для чого взагалі потрібен фінансовий спеціаліст? Якусь частину вже ми трошки почули, зрозуміли, для чого потрібен. Чи можливо взагалі оформлення іпотеки без спеціаліста? Так, звичайно, можливе. Але так як я працювала і в банку, і фінансовим спеціалістом, можу зробити таке, можу сказати, навіть впевнено об'єктивне порівняння, там воно не буде суб'єктивним. Mm-hmm. Банкір сидить завжди на роботі на ставці, та до нього все одно прийде людина. Все одно, тобто, якщо людина там має рахунок, вона туди прийде, вона скаже прямо там, що я хочу іпотеку. Не всі то якось вирішують глобально, не всі про то читають. Вона зробить, підпише, до побачення, готово. Так, що ніколи в житті не зробить банкір? Це не подзвони маклеру, не домовиться про проглідку. Є велика, знову ж таки, різниця для того, в кого мовний бар'єр.
І хто не звертається до фінансового спеціаліста чеха, наприклад, та. І я рахую, це класна і крута вигода була мене в банку як україномовного банкіра, так само і тут як україномовного фінансового спеціаліста, тому що я надаю спектр послуг таких, які не роблять мої колеги чехи, та, тобто вони не дзвонять маклерам. Я дзвоню маклерам, домовляюся про проглідку, якщо то треба. Я перекладу усно, та я не перекладач, але перекладу усно договори, як про іпотеку, так договір купівлі-продажу, так будь-який документ, який ми вирішуємо в період іпотеки. Це також не буде робити банкір. А банкір не буде домовлятися з адвокатом, вирішувати питання. Наприклад, в мене недавно був такий досить складна іпотека. Там ми купували будинок, де власниця була 13-річна дівчинка. Та вона взяла спадок по татові. Тобто це вирішувалось через суд, і дуже багато комунікацій проходило з адвокатом. Та і це треба було, як робиться то, коли ви робите через банк. От банк пише все і підписує все, що стосується банку, а далі вмиває руки. Далі їм не цікаво, що з адвокатом, що з маклером, тобто це ваша робота. І мені деколи навіть трохи обідно, що люди то не цінять. Та? Тому що насправді навіть і я, воно в мої обов'язки не входить, але хочеться по-людськи. Я люблю зробити з людьми все класно, аби вони були задоволені. Та? Тому що до банкіра прийдуть, а до мене це рекомендації. Ну, так. Та? І через то роботу стараюсь зробити добре. Моя хороша, добре виконана робота, це мої наступні іпотеки, це мої рекомендації. Ясно, що не тільки на тому світ крутиться, але мені приємно піти в магазин і не ховатися, бо там мій клієнт, з яким ми там щось десь обходити його 10-ю дорогою. Так. А насправді, так як я працюю, знову ж таки, різниця. Ви в банку зробили іпотеку, підписали і забули. Я слідкую за документами на протязі декількох років. Тобто ми працюємо довготривало з клієнтом. Не так, що видали іпотеку, ні, підписали, не підписав і забув. Та, то в банку так, підписав, забув, до побачення. І більше можемо ніколи не зустрітися. Ні, міняються відсоткові ставки, міняються закони. Я маю всі договори, всі документи, в мене всі папки збережені всіх моїх клієнтів. Та, і, наприклад, я дзвоню, привіт, Ігор. Та змінилася відсоткова ставка. Дивлюся по твоїх документах, що ти би вже міг зробити рефінансування. Давай порахуємо, чи тобі буде вигідно, чи не вигідно. Або привіт, Ігор, ти зробив ремонт, в тебе твоя квартира виросла в ціні. Тобі треба змінити страхування на нерухомість, тому що ти маєш її застраховано на 3 мільйони, але квартира коштує 4,5 мільйони. Та? Якщо, не дай Бог, щось станеться, тобі виплатять 60% з того з ліміту, на який ти застрахований. Який Тому що страхова буде дивитись то, як ухиляння від правильної, я не знаю, тої річної сплатки. Та? Тобто, що ага, ви нам не доплатили, значить, і ми вам не доплатимо. Та? А воно би не хотілося, тому що річна, там різниця в річній страховці буде в 1000 корон. Та? Але коли квартира коштує 3 мільйони, а страхова компанія після згорання, наприклад, повністю виплатить 1 800 000, от це неприємно. Ну, це так. Це нюанси, які банкір не подзвонить і не зробить. Та банкіру не цікаво. Він чекає 6-ї години, аби піти додому. Та. Час. Час пропікав, та і їм не цікаво. Та, звичайно, знову ж таки, є різні люди, різні банкіри, кожен по-різному ставиться до своєї. Я розумію, що є також різні фінансові спеціалісти. То так, то також правда, то також правда. Також дивіться, на кого попадете. Добре, дякую. Я почув таке цікаве трактування про страхування. Воно взагалі обов'язкове чи не обов'язкове? А в залежності зараз на яке, про яке страхування ми говоримо. Якщо про страхування нерухомості, воно обов'язково. Так як квартира під заставою банки, і банк хоче мати застраховану ту квартиру, це є умова перед тим, як підписуєте договір в банку. Та? Чому? Банально, згорить квартира, ви не будете мати з чого заплатити їм ту іпотеку і відмовитися, поїдете, я не знаю, просто не будете сплачувати, але страхова компанія їм виплатить. Та? Тобто це умова банку. Якщо ми вже говоримо про страхування життя,
Це не обов'язкова умова. Знову ж таки, в залежності, якщо ви берете страхування від банку, до якого прив'язана відсоткова ставка, наприклад, там сьогодні відсоткова ставка на ринку 4%. Ми вам дамо 3,5, але ви візьмете страхування на життя. Та? Ага, але знову ж таки, та, маніпуляція. Це маніпуляція, і мені дуже не подобається, коли воно не кажуть відкрито, для чого воно, чому воно. А от там нам запропонували нещо відсоткову ставку. Я кажу, окей, покажіть мені, що вони вам запропонували. Я кажу, ви розумієте, що це є. Та? Якщо трапиться страховий випадок стосовно життя, не знаю, не дай Бог, інвалідність, розсіяний склероз, тобто там 60 діагнозів, які можуть бути. Та, щось, не кажу вже про смерть, та, тобто щось трапляється, страхова ніколи не виплатить вашій родині, вашим дітям, може ви там би хотіли тими грошима розпорядитися інакше. Та, страхова виплатить банку, іпотеку, ну і на тому все. Та, воно поможе вашій сім'ї, тому що не треба вже платити за іпотеку, але не краще зробити за ту саму 1000 корон окреме страхування і розпоряджатися в моменті страхового випадку самим, що робити з тими грошима? Я рахую, що це краще. Та, і взагалі найкраще – це не бути прив'язаним до тої страховки 30 років. А помало, крім того, перші 5 років обов'язково мати страхування. Та? Якщо немає фінансової подушки, як мінімум в 6 заробітних плат, та обох. Якщо не мати такої фінансової подушки, це страхування треба мати в будь-якому випадку, тим більше, коли є діти. Якщо щось стається з одним з подружжя і лишається, наприклад, дружина з дитиною, ну як вони заплатять ту іпотеку? Як? А якщо дитина ще ходить в садочок? Тобто, якщо ще там декретна відпустка? Страхування, я рахую, потрібно мати, але, знову ж таки, платити його 30 років – це не раціонально. Це треба, крім того, створювати фінансову подушку і помалу з тої страхової забирати, наприклад, госпіталізацію. Та вже не платити за то в місяць, та, а забирати. Тому що якщо буде госпіталізація, вам вже то якось не дуже до ваших фінансів торкнеться. Чи якщо буде там працівні несхопності, якась фінансова подушка є, тобто вже зможете протягнути самі, ставати самим для себе страховою компанією. Та, тому що... Я так розумію, чим далі в ліс, тим більше дров. Так зараз прокручується все, і так досить цікаво це все становиться. Добре, дякую. Але я думаю, не будемо загружати на даний момент наших глядачів, підписників. Це дуже індивідуально. Це індивідуальне питання, яке вже треба розглядати особисто при зустрічі, при тій ситуації, на консультаціях і так далі. Ну і на завершення цього випуску я би хотів задати таке питання. Я розумію також, що воно можливо буде розмитим, але це питання, які задають, як правило, найчастіше наші глядачі та й всі, в принципі, люди, які стикаються з іпотеками. Які є підводні камені в оформленні іпотеки, на що звернути в першу чергу увагу? Підводні камені, знову ж таки, це треба ретельно перевірити документи, аби це, в якій право власності знаходиться квартира, так? Аби воно було в вашій право власності в майбутньому, а не на якусь фірму оформлялося, так? Так, зараз переб'ю, розумію, що тут таких випадків з правом власності дуже багато. Прага, напевно, в 40%, воно називається дружественні бики. Так, так. Та? Оце в кооперативній власності. Що власником ніколи в житті ви, по суті, не буде. Там можна переробити. Тобто, якщо дивитися то з правової сторони, та? Переробити можна, але дуже важко. І, по-перше, є мало банків, які готові на це дати іпотеку. Та? Тому що з кого потім спрос? З фірми? Ну, так. Ну. Якщо там не буде платити, ще так далі, банк себе завжди страхує в першу чергу. От. Що, знову ж таки, дивитися на власників. От ситуація з 13-річною дівчинкою, вона дуже важка була. Це був суд. Тобто ми знали, на що ми йдемо, тому що там нерухомість того вартувала.
Там був дуже класний будинок в хорошому стані. Тобто ця канітель з документами, вона того вартувала. І я казала зразу, що це є ризик втрати. Блокач чи ограда, вона то називається, це то, коли ви даєте резервацію за квартиру. Там 90-120 тисяч і тобто маклер ці гроші можна могли втратити. Втратитись. Та я попереджала, і клієнт вирішив ризикнути. Все в результаті вийшло добре. А в чому був тут підводний камінь? Коли це неповнолітня особа, має дати, як воно, опікунська рада в нас називається, дозвіл на продаж нерухомості. Тобто, якщо вона не має 18 років, та дитина, і розпоряджається тим мама, там мав створюватись окремий рахунок. Там дуже правильно до того всього підійшла адвокатка, дуже класно все зробила, але і комунікація з адвокаткою була дуже важка, тому що вона була на досить серйозному рівні, і, скажу більше, маклерка, яка продавала нерухомість, працює на ринку 17 років. За 17 років, що вона працює ріелтором, такого випадку не було. Так що я рада, що воно в мене вже було, що й принаймні якийсь досвід залишився. Та є, знову ж таки, підводний камінь, в чому може бути втрата першого внеску оцього, коли ви платите резервацію за квартиру. Може бути через що? Через те, що банк не дасть іпотеку. Іпотеку переважно банк може відмовити, якщо є паралельно кредит на перший внесок, бо це великий ризик. Тому кредит на перший внесок – великий ризик, якщо він йде якраз на то подружжя, яке бере іпотеку. Якщо на третю особу, ще можна закрити очі, але знову ж таки, чи готові люди платити стільки. І ризик може бути в тому, в оцінці нерухомості. То, що я власник квартири, я ту квартиру дуже люблю. Я її вирішила продати за 4 мільйони, але по факту вона коштує 2,5. Банк не буде фінансувати то, що стільки не коштує, знову ж таки, чому? Тому що не буду платити, банк конфіскує. Банк конфіскує, захоче продати, прийде одгадця, він називається, той, хто займається оцінкою. А що ти хочеш тут продати за 4 мільйони? А як ти вдавав кредит до банку? Та? Тому завжди йде перед тим, як схвалюється іпотека, йде оцінка нерухомості. І та нерухомість має бути в нормальну ціну. Я то переважно дивлюся зразу, і коли клієнти мені щось посилають, я кажу, воно не пройде оцінку. То якщо воно не пройде оцінкою, втрачається резервація, тому що її ніхто не поверне. Якщо люди вже заплатили якісь. Якщо так, так. Можна, то знову ж таки індивідуально. Бували випадки, коли повертали, але це на кого попадуть? На якого маклера? Тому що це, по суті, зарплата його, і він не віддасть. Ну, звичайно. Добре. На сьогодні весь список вичерпаний питань. Дуже дякую за відверту розмову, за відверті відповіді, тому що дуже багато зараз такої, скажу чесно, в голові каші. Я тому вірю. Що, чесно, з власного досвіду. Я скажу сподіваюся, більше. Сподіваюся, це більш простіше буде. Ні, я чесно. Скажу більше, що в мене бувають клієнти, які вже отримують ключі від квартири і кажуть, ну, ми поняли, що ми маємо ключі, але як то сталося, нічого не поняли. Що я стараюсь українською там пояснювати, я стараюсь розжовувати, але люди в результаті не через те, що вони десь там некомпетентні. Коли я приходжу до лікаря, і він мені розказує щось там по моїх, наприклад, аналізах, ну, що він мені говорить? Це для мене китайська грамота. Та? Коли я іпотеку роблю декілька разів в день, а хтось робить її раз за життя, це є велика різниця. Та? І коли ми стикаємося з чимось один раз за ціле життя, ясно, що ми то не будемо розуміти. І навіть після того, як все, як все стане, це то буде таке... Як? Що? Не поняли. Це 100%. Так, ну, тому і є ці спеціалісти, такі як ти, тому що я вважаю краще довіритися таким людям, знову повторюсь, як ти. Якщо є ця довіра, то і буде збережено ті кошти, які люди мають, тому що вони даються дуже нелегко. Нікому на голову не падає. І дійсняться ті мрії, бажані, які не реалізовуються в тих містах, звідки ми є родом. Добре, я тобі велике дякую.
Також дякую, було дуже приємно. Вам, друзі, хочу сказати таку річ. Перше, якщо у вас виникли якісь питання, то обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. При цьому, звичайно ж, не забуваємо підтримувати це відео своїми лайками, підписуватися, хто цього там не зробив, і обов'язково підтримати це відео репостами, там, поділитися з друзями і так далі. Якщо збереться досить багато цікавих питань, Христина також, я думаю, буде переглядати ці питання також під цим відео. Посилання ми залишимо в інстаграмах, телеграмах, фейсбуках, всюди це буде. Треба розширити це відео, щоб більше була змога у людей україномовного походження. Я думаю, можливо, хтось і російськомовний зрозуміє, про що йде мова. Тож, будуть питання, пишіть обов'язково їх під цим відео, а ми далі, якщо збереться там дійсно дуже багато цікавих конкретних питань щодо іпотеки, які ми не розглянули в цьому відео, тому що, я так скажу, ми не можемо зараз взяти і зняти цілий день з життя іпотеки, тому що багато випадків, які можуть бути індивідуальні, так сказати. Так ось, пишіть, розбираємо, якщо збирається достатня кількість, ми домовляємося з Христиною, робимо наступні випуски, де будемо розглядати конкретні якісь випадки і конкретні питання. Тож, всім дякую за увагу, дякую, що були з нами. Не забуваємо підтримувати, ще раз повторюсь, це відео. І побачимося вже в наступних випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!